Сонце не шкодить оце? Ні. Ні? Ну як сказати так? Так не шкодить, як десь. Хвилин 10-15. Угу. Якби так постояло з годину, то й нагріло би сонце, то й могло би там. Я на школі. Так телефон дуже витривали. Під воду можна погружати. Нічого собі. Можна знімати і в кінотеатрі зараз показати. Це має вас саме високе рішення. А ще дотепер кредит плачу. До нього? І другий? Дуже добре. Хочу відплатити чи ні? Так десь колись ти відплатить. Ну, таке, то хобі в мене таке знімати. Yeah. Я вже взяв такий телефон, аби... Я не так хіба заберегатися. Міг би... Та я вже забираю. Міг би камеру купити. На півціни менше, ніж цей телефон.